19 година. Час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман». Підсумки 6 лютого 1440-й день анексії Криму. Студія Ескандер Маматов. У цьому випуску розкажемо про таке. Сергію Аксьонову запропонували здатися правоохоронцям. Прокуратура Автономної Республіки Крим викликає підконтрольного Кремлю очільника Криму приїхати у Київ. Похід до Кремля. Учасники полян протесту, члени організації «Сібат», що підтримали анексію, жалітимуться Путіну особисто. Відмова від служби в армії окупанта. На що готові кримці, аби уникнути призову до російської армії? Окупаційні силовики в балаклавах в Джанкої побила члена ревізійної комісії Курултаю кримськотатарського народу Ремзі Муратова. Як повідомив учасник національного руху кримських татар Заїр Смедляєв, окупанти в формі ОМОН добряче побили парубка та кинули його біля автівки. Що произошло? Произошел очередной беспредел силовиков. В очередной раз, без объяснения причин, силовики избили крымского татарина, сына члена ревизионной комиссии татарского народа Ремзи Муратова, у которого дома уже дважды производился обыск. Без объяснений причин, без ничего. Хотя в любви признаются крымско-татарскому народу. Прийти і покаятися запропонувала прокуратура Автономної Республіки Крим Сергію Аксьонову. Очільника окупаційного кримського уряду чекають у наглядовому відомстві у Києві на допиті, а згодом і в суді. Готові оплатити проїзд та забезпечити дах над головою. Про це повідомив заступник прокурора Криму Олександр Удовиченко. Ця заява стала реакцією на те, що голова російської адміністрації Криму роботу прокуратури Автономної Республіки Крим назвав віртуальною. Аксьонову закидають зазіхання на територіальну цілісність України і заклики до насильницького повалення конституційного ладу. Прокуратура Криму надасть Сергію Аксьонову реальну можливість висловитися в ході та довести свою позицію в ході допитів, на які він очікується та запрошується. Нагадуємо, що співпраця зі слідством може в подальшому бути використана як можливо пом'якшуюча обставина при ухваленні вироку за ті злочини, у яких підозрюється названа мною особа. Підконтрольному Кремлю Верховному суді Криму розглянули 3 апеляції у так званій справі про одиночні пікети. Розгляд клопотання кримця Мамета Люманова перенесли на 20 лютого. Щодо інших 2 учасників одиночних пікетів Айдера Ібрагімова та Люмана Бовбекова апеляцію відхилили. Так званий суд залишив рішення суддів першої інстанції у силі – штраф 10 тисяч рублів. Торік, 14 жовтня, більше сотні кримських татар вийшли на одиночні пікети з гаслами «Кримські татари не терористи». Окупанти кваліфікували цю акцію як несанкціоноване масове зібрання та оштрафували понад 80 її учасників на загальну суму понад 1 мільйон рублів. На суде первой инстанции эта ошибка была выявлена, было предъявлено суду, но суд первой инстанции почему-то проигнорировал. На судебном процессе выявилось, что данный административный протокол был составлен без моего присутствия. Нарушение было выявлено, и для разбирательства дело было отложено на 20 число, 10 часов. По накатанной шьются просто дела на каждого. Ни на что не смотрят, не рассматриваются дело, не читают, они не знают вообще, что происходит. Есть задача. Задача наказать народ. Виправдати та закрити справу за відсутністю складу злочину. Такий вердикт щодо Фіри Абдулаєвої виніс підконтрольний Кремлю залізничний районний суд Сімферополя. Дружині фігуранта сімферопольської справи про так званий тероризм Узіра Абдулаєва закидали непокору судовим приставам. Торік, 8 грудня, під час засідання у справі її чоловіка, жінка намагалася потрапити на суд, її не впустили, затримали і склали адмінпротокол. Жінці загрожував штраф, захист Абдулаєвої неодноразово вимагав продемонструвати відеозапис. Але пристави заявили, він зберігається лише 10 днів, потім знищується. Дело прекратили за отсутствием состава правонарушения, но это, скорее всего, исключение, чем норма для российских судов, для судов, которые проходят в Крыму. И на сегодняшний день в застенках продолжает оставаться муж Феры, Узейр Абдулаев. В отношении него ведется политически мотивированное уголовное преследование. Судья все-таки не нашла состава преступления. На прошлом судебном
заседании пристав, который составил на меня протокол, он даже не постеснялся высказать, да, сказав, что крымские татары, приходя на суды, ведут себя агрессивно. Это не просто вот на меня, да, было заведено дело, это было уже дело на весь мой народ. Україна не має відкривати виборчих дільниць на своїй території для голосування на виборах президента Росії 18 березня. Так вважає заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умаров. На його думку, офіційний Київ має взагалі не визнавати легітимність цих виборів через анексію Росією Криму. Крым считается Украиной, поэтому выборы по всей России будут считаться недействительными. То есть выборы Путина будут считаться недействительными. Два государства находятся в состоянии войны. Как ни крути, это на самом деле война. И поэтому проводить выборы Российской Федерации на территории Украины аморально и нецелесообразно. Тим часом на окупованому півострові не припиняють закликати кримських татар голосувати за Путіна на виборах президента Росії. Кримсько-татарські колаборанти проводять зустрічі з кримцями, обіцяють чергові покращення, просять голосувати та агітувати за чинного керманича. Збираються, зокрема, у мечетях, школах та ринках. Серед головних агітаторів – колишні представники Меджлісу, нині ж окупаційні чиновники Ремзі Ільясов та Ескендер Белялов. А вибори президента Росії призначені на 18 березня на 4-ту річницю так званого приєднання Криму до Росії. Я уверен, что крымские татары не повлияют на результат выборов, но при этом им очень важно показать картину всему миру, что крымские татары поддерживают Путина. В мечетях проводится агитация. В частности, я даже могу назвать фамилию одного из людей, которые организовывают такую агитацию. Это Ескендер Белялов. Подобная же агитация проводится на рынках, в общественных заведениях, но и в коммунальных учреждениях. Начальники интересуются у своих подчиненных, собираются ли они пойти на выборы, сколько взрослых людей в семье и если собираются, то куда. Делегація чеських політиків поїхала до анексованого Криму. Серед них депутат Сенату Чехії Ярослав Доубрава, якому заборонений в'їзд в Україну. Як відомо, чеські політики приїздили в Крим з приватним візитом. У Криму вони зустрілися з російськими військовими, фотографувалися під прапором Росії. Речниця Сенату Єва Давідова заявила, що про відвіданий депутатами анексованого півострову в парламенті не знали. Як повідомляють чеські ЗМІ, серед так званої чеської делегації також депутат Здене Кондрачек, заступник голови Комуністичної партії Чехії Йозеф Скала, голова Чеського союзу бійців за свободу Ярослав Водічка, активістка Єлена Вічанова та публіцист Жарко Йованович. Як відомо, у Криму зараз перебувають німецькі депутати. Факт візиту чеських політиків до окупованого Криму наразі перевіряють в українському МЗС. Мечеті не руйнуватимуть, принаймні поки не отримують на це дозволу. Будівельники нарікають, що мечеть у Стрілковій не має офіційного статусу мечеті. На території нового житлового масиву під назвою «Кримська троянда» підрядники обіцяють звести нову мечеть. Та активісти, що вийшли на акцію протесту, обіцянкам не вірять та нарікають на окупаційну владу, хоча ж самі її підтримувати під час анексії півострова. Кримські татари з організації «Сібат» оголосили голодування та звернулися до Путіна по допомогу. Поки реакції немає. Тому довіра до окупантів згасає не лише у кримських татар, а ще й в місцевого козацтва. Такая ситуация в данный момент в Крыму, что мы являемся неполноправными гражданами Российской Федерации, а мы являемся, такое впечатление, как будто мы колония. Мы все за царя-батюшку, за президента, за нашего. Он помазанник Божий. Мы за него здесь стоим, мы били здесь за него в 2014 году. На сегодняшний день местные власти просто нас ущемляют. Не только крымско-татарский народ. Все народности Крыма ущемляются на сегодняшний день. У нас такой народ, что терпит до последнего. Но только когда уже прорвет, то, поверьте мне, будет плохо всем. 1 квітня в Росії стартує весняний призов до армії. Торкнеться він і Криму. За даними Кримської правозахисної групи, торік Росія призвела на службу рекордну кількість кримчан – 5000 чоловіків.
За відмову йти в армію окупанта штрафуватимуть на 25 тисяч рублів і все одно змусять служити. Чи можна уникнути служби в російській армії? Що з цього приводу радять правозахисники? Розбиралася Вікторія Аблязова. Йому 22, вже кілька років він живе у Києві. Своє ім'я хлопець просить змінити, адже в окупованому Криму його батьки. Тут навчається у виші. Якби не навчання, мав би піти служити в армію під російським триколором. У меня знакомые, соответственно, пошли служить в армию, абсолютно от безвыходности. Я не вижу в этом предательства или еще что-то, потому что людей, это вынуждено было, это вынудили их. Хлопець каже, від російської армії можна відкупитися. Втім, розцінка за це в середньому 150 тисяч рублів. В гривнях це 75 тисяч. Через 2 роки хлопець закінчує виш. Зізнається, не знає, чи варто повертатися до Криму. Адже за російським законодавством призовний вік до 27 років. Вообще, думаю, где-то, это время провести, но не в Крыму, пережить до 27, до призывного возраста. Там дальше вже посмотрим. Заступник координатора Кримсос Євгеній Андріюк каже, за нормами міжнародного права Крим – окупована Росією територія, і кримчани не мали б служити в російській армії. Втім, окупанти ігнорують міжнародні норми, і це змушує молодь переїжджати на материк, аби таким чином уникнути військової служби в Росії. Інший вихід – обрати альтернативну службу через релігійні переконання. Але це фактично визнання законним призов окупанта. В целом есть отдельная там история в России от таких отказов, но отказы в России – это не отказы на оккупированной территории, и поэтому, наверное, любой случай, любой человек, который будет готов на это идти, это будет первый случай, который будет сопровождаться и адвокатами, и правозащитными организациями, чтобы как можно лучше обеспечить здесь юридическую защиту. Прокуратура Автономної Республіки Крим почала збирати докази призову окупаційною владою кримчан на службу. Ці факти долучать до позову України проти Росії у Міжнародному суді ООН в Гаазі. Оперативним шляхом нами наразі здобуто ряд таких повісток. Проводяться допити свідків. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. У разі смерті особи при цьому злочині від 12 до довічного ув'язнення. Голова Меджлісу Рефат Чубаров каже, попри те, що кримські татари не мають залишати Крим, не варто йти в російську армію. Альтернативним варіантом може бути навчання чи робота на материковій Україні. Ми знаємо, що там відбувається в російській армії. Ми знаємо, що їх багатьох відправляють в такі регіони, де йде війна. Тут ми готові при кожному індивідуальному випадку з батьками вступати в певний діалог, аби допомогти конкретній дитині, конкретному юнаку уникнути служби в окупаційній армії. Всього за час анексії призвали 10 тисяч хлопців з Криму. З минулого року кримчан призивають служити по всій території країни-окупанта. 645 хлопців вже служать на материковій Росії. Правозахисники ж радять звертатися до юристів і шукати законний спосіб уникнути служби в лавах армії агресора. Вікторія Аблязова, Максим Кондратенко, Заман, АТР. Всупереч заяві зверненню українського парламенту, польський президент таки підписав зміни до закону про Інститут національної пам'яті. Ці зміни запроваджують, серед іншого, кримінальну відповідальність за пропаганду так званої бондерівської ідеології. Це викликало бурхливу реакцію у Верховній Раді. Аргументи українських парламентарів слухала наша Олена Стецюк. Перше засідання нової сесії Рада починає з колективної відповіді Польщі, адже польський парламент напередодні ухвалив зміни до закону і запровадив кримінальну відповідальність за заперечення так званих злочинів українських націоналістів та пропаганду бандерівської ідеології. За це може світити до 3 років. Спікер Андрій Парубій каже, це ніж у спину воюючій країні. Сподіваюся, що польська сторона почує нас в той час, коли українські воїни захищають не тільки Україну, а весь вільний світ і Польщу в тому числі. Ми хочемо знати, що поруч з нами є надійні соратники і надійні побратими. Польські законодавчі зміни суперечать демократичним цінностям і стратегічному партнерству країн, йдеться у заяві. Депутати закликали президента Анджея Дуду повернути зваженість в українсько-польські відносини. Цей закон є несумісний з демократичними цінностями, а також відкриває шлях до маніпуляцій і посилення антиукраїнських тенденцій в польському суспільстві. Сьогодні Україна переживає московську навалу,
І саме в цей момент в деяких польських політиків з'явилося нестримне бажання ятрити історичні рани і піднімати конфліктні історичні теми, роблячи це вкрай недоречний, хамський і зверхній спосіб. Ба більше, навіть побачили у цьому руку Кремля. А хто водить руками цих радикальних сил? Чи не той же Путін в Москві писав проект цього закону? Українські депутати ще не розійшлися, як новина з Польщі. Дуда таки підписав документ. При цьому наголосив, він важливий для поляків, адже пов'язаний з історичною пам'яттю польського народу. До слова, законопроект вводить кримінальну відповідальність і за звинувачення Польщі у злочинах, скоєних під час Голокосту. Польський президент направив закон до Конституційного суду, аби той оцінив, чи не суперечить він статті про свободу висловлювань. Це дуже важкий закон, що болить обом сторонами, тому спричинив чимало дискусій. Часом дуже емоційних дискусій. І це дуже важливо, адже це дозволяє не забути про злочини нацистів у роки Другої світової війни. І щоб таке більше ніколи не повторилося. В Польщі не може бути місця для ксенофобії, ненависті на національному та етнічному ґрунті і расової дискримінації. І в першу чергу для антисемітизму, що й призвело до Голокосту. Тепер, кажуть депутати, варто зосередитися на захисті прав українців у Польщі, бо ухвалений документ може посилити антиукраїнські настрої в сусідній країні. Що ж до подальших кроків, думки різняться. Можу сказати лише одне. Україна має, парламент має утворити робочу групу і почати працювати над проектами постанов і законодавчих актів, які визначать геноцид української нації, здійсненої поляками в ході операції «Вісла». Подивимося, що там вони роблять, будемо творити історію разом. Знаєте, не можна також провокуватися на реакцію «дурак сам дурак». Це 21 століття, але не можна також дозволяти іншим націям зневажати в спосіб, який є сьогодні очевидним. Підписання Дудою закону лише псуватиме українсько-польські відносини, вважає очільник Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Живемо зараз в дійсності, де цей закон буде вступати в дію. Безперечно, що він зіпсує польсько-українські стосунки, безперечно, що таке нехтування української реакції свідчить про те, що заяви про якесь стратегічне партнерство між Україною і Польщею є достатньо нещирими, принаймні, в виконанні дуже багатьох політиків. Безперечно, що спроба зафіксувати якусь єдину політично правильну оцінку польсько-українському конфлікту. У Польщі сподіваються на продовження діалогу з Україною, кажуть у Комітеті у закордонних справах, та очікують на візит віце-прем'єр-міністра Павла Розенка 16 лютого. Олена Стецюк, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. До початку зимових Олімпійських ігор у Південній Кореї залишилося 3 дні. А лавина скандалів навколо змагань тільки зростає. Нескінченні дискваліфікації, апеляції та поновлення російських атлетів. Суперечки між Міжнародним олімпійським комітетом та спортивним арбітражем у Лозанні. І ось тепер загроза епідемії. Чи відбудеться зимова Олімпіада 2018 взагалі? В Пхьончхані спалах норовірусної інфекції. Вона викликає гастроентерит. Вже зафіксовано 36 випадків захворювання серед персоналу, переважно охоронців. Тож 1200 бодігардів відправили на карантин. Я хочу вибачитись за ситуацію, що склалася. Від учора ці 1200 співробітників Служби безпеки більше не виконують свої обов'язки. Вони ізольовані, щоб інфекція не поширювалась на інших членів нашої олімпійської родини. Інкубаційний період вірусу від 24 до 48 годин. Тож завтра ми дізнаємось, скільки реально хворих. Наче епідемія поширюється і чергова хвиля апеляцій російських атлетів. 32 російські атлети, 28 з них спортивний арбітраж скасував дискваліфікацію через допінг. Знову звернулися до суду в Лозанні. Вони скаржаться на те, що Міжнародний олімпійський комітет все одно відмовився запрошувати їх на Олімпіаду. Это заявление МОКа немножко странное, мне кажется, оно нарушает и свои же собственные нормативные акты. Поэтому, конечно, я уверен, что
это, конечно, скажется впрямую на развитии, в том числе и спортивного олимпийского движения. Ми не злякались в жодному разі. Очікуємо рішення суду завтра. І ми й надалі абсолютно впевнені у правильності свого рішення. Як відомо, напередодні Міжнародний олімпійський комітет відмовився запрошувати на зимову олімпіаду 13 російських атлетів, права яких минулого тижня відновив спортивний арбітражний суд в Лозанні. Рішення суду не переконало Міжнародний олімпійський комітет у непричетності цих спортсменів до допінгового скандалу. І поки холонуть відносини між Міжнародним олімпійським комітетом та Вищим спортивним арбітражем, опускаються і стовпчики термометрів у Пхьончхані до мінус 21 вночі. Організатори обіцяють забезпечити глядачів гарячим харчуванням та ковдрами. Не виключається і перенесення змагань через несприятливі погодні умови. Олена Шустова, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман. Підсумки кримсько-татарського менш ніж за годину». Зараз на АТР програма «Акшами» з Любомиром Ференцем. Будьте з нами.